Велике православне свято, присвячене народженню Пресвятої Діви Марії, щороку відзначається у вересні. У православ'ї воно належить до одного із 12 найважливіших свят після Великодня. Друга причиста також традиційно вважається і жіночим святом. Вважається, що молитви до Пресвятої Богородиці майбутніх матерів про здоров'я та щастя дітей у цей день мають особливу силу. Сьогодні Рождество Богородиці – це велике православне свято, тому кожен рік його відзначають з особливою такою, як кажуть, приязною молитвою до Богородиці. Вона дуже допомагає жінкам, діткам, захист рідні всієї. Просять допомоги у Богородиці. Це ж пам'ять святої, нашої великої святої. Різдво Пресвятої Богородиці відзначається як свято справжньої радості. Християни йдуть до храмів, де відбуваються урочисті богослужіння. У молитвах вони звертаються до Богородиці і просять у неї захисту і благословення. Завжди помолитися треба, прийти Богу, подякувати йому за те, що живемо, що ми здорові, щасливі. Щоб побажав нам здоров'я, щастя, удачі, достатку, всього найкращого. Закарпаттю такий день обмінюється щирими побажаннями про здоров'я, добробут та мир. Та здоров'я всім, щоб був мир, щоб не було коронавірусу, бо всі були здорові, щасливі. Всім здоров'я, Божої благодаті, мира. І нехай цей вірус, який прийшов до нас, коронавірус, нехай вже пропаде, тому що люди всі втомилися. Най все буде добре.